Любонька, помідорка моя. Може, ну і цю політику я тобі устрою. Чарівну ніч кохання. Руки убрав, волшебник ізумрудного города, поки твою волшебну палочку не оторвала. Ну, цукерочка моя, ну чи ти така зла? Ну? Мені що, поліцію викликати? Люба. У мене депутатська недоторканність. Ну, а можна до вашої ради трохи побалотіруватися? Ну, знаєте, у вас дуже маленький відсоток, щоб балотіруватися в нашу раду. Ну, а можна хоча б одне позачергове слухання, а то мій мандат уже давно простаює. Ви якось зі своїм мандатом розбирайтеся самі. Спокійної ночі!